Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Сьогодні в нашій студії кандидат на міського голову Золочева, секретар міської ради Дмитро Колодка. Пане Дмитре, відбулася сесія. Які питання вирішувались на сесії і скільки було присутніх депутатів? Дякую за запитання. Справді, 29 вересня відбулася 58-ма сесія Золочівської міської ради. На ній розглядалися 13 питань. Було присутні 25 депутатів. Серед порядку денного міг би відмітити питання земельні. Вони в цьому підпункті було 75 заяв, лишень одна була відхилена, 74 заяви були позитивно вирішені. Ще би хотів відмітити про те, що виділили кошти бійцю АТО Андрію Магаровському на лікування. Він мав кульове поранення в ногу. А найголовніше, на цій сесії було прийнято генеральний план міста Золочева. Якщо ви пригадуєте, наша каденція починалася з того, що ми виділили кошти на розробку цього документу. Ось пройшло практично 5 років, і на кінець нашої каденції він готовий, ми його прийняли. Це вже документ. Але мешканців міста більш цікавить не так генеральний план, а можливість отримання земельних ділянок, вільних земельних ділянок для індивідуальної забудови. Отже, цієї сесії ми приймали, крім генерального плану, ще додатковий документ – це положення, як ту землю роздавати. Я люб'язно надаю інформаційному порталу «Золочів.нет» це положення, щоб ви могли його розмістити в себе на сайті і щоб з ним могли ознайомитися всі мешканці міста Золочів. Дякую за увагу. Дякую.